Правда твоя, правда вічна, і слово твоє істини. Бо ти си воскресіння життя і упокоєння душі спочила раба твого, воїна Андрія Христа Божа. У Хмельницькому будинку траурних подій попрощались із загиблим на Донеччині Андрієм Радько. Останній путь провести бійця прийшли рідні та близькі. Трагедія сталася 15 листопада, каже його брат, військовослужбовець із позивним волонтер. Чоловік розповідає, родом вони з Донецької області Лиманського району селища Ярова. Освободив село, в якому ми жили. Ми з ним освобождали село, потім наш район повністю освободили, а потім його на Білогорівку їх послали, і там був прильот, чи гаубиця, чи що-то, ну, ще то точно неізвісно, ну, прилетіло щось, гаубиця, мабуть, або крупний міномет. І отримав ранення несовмісне з життям. Коли почалась війна, каже старша сестра загиблого Алла Сушицька, Андрій перевіз на Поділля усю родину, батьків, сестер, племінників, а потім загинув. Андрій, він призвався 18 липня, а загинув 15 листопада. 4 місяці він прослужив, погиб під Білогорівкою, Луганська область. Визволяв. Він у нас був не військово зобов'язаний, на нього навіть був білий білет. Ми коли виїхали з Донеччини, він сказав, що ми сюди приїхали, треба ж боротися за наш мир, за наш спокій, за нашу країну, каже, за вас, каже, за батьків, за племінників. Каже, хто ж должен іти. Він пішов, він такий відповідальний. На жаль, ця війна забирає найкращих. Алла каже, у мирному житті Андрій любив майструвати з деревини. У нас племінники, 3 племінників. І завжди з ними щось вирізав. Хлопці колись прийшли і кажуть, дядя Андрій, нам треба зробити якусь біту там для чого-то. А він каже, хорошо, каже, давайте, то вистругав там щось зробив, то мачети вони робили. Ну, вони ще маленькі були і грались. Поховали героя на Алеї Слави на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Тетяна Ворожцова, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.